В комітеті почалася дуже серйозна робота з відпрацювання проєкту закону, який стосувався б створення військового капеланства в Україні. Що хочу звернутися до Міністерства оборони та Генерального штабу, зовсім не скасовує необхідності виконувати постанову, розпорядження, пробачте, уряду від 2 липня 2014 року з створення служби військового духовенства капеланської служби в Україні, які виконуються незадовільно. Також ми просимо поставити в порядок денний два законопроекти. Перший – це проект змін до 8 статті Закону про свободу совісті та релігійні організації номер 4128.